Христос рождається. Улюблені браті і сестри, я сьогодні щиро вітаю усіх вас із святом Різдва Христового, народження Спасителя світу. Перебуваючи в різдвяній радості, сьогодні кожен із нас прагне бути учасником і бути в гостях на дні народження Ісуса Христа. Але ми сьогодні зі смиренним серцем, сокрушенним серцем хочемо прийти до вертепу, до того місця, де народився Ісус Христос, щоб принести Йому в дари найбільше і найцінніше, що в нас є, це щирість і чистоту нашого серця і нашого розуму. Спаситель прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І про вічність цього життя сьогодні, як ніколи, ми глибоко усвідомлюємо, тому що бачимо перед очима своїми смерть наших близьких, рідних, які гинуть на фронті. Ми бачимо сьогодні перед собою скалічених, і ми згадуємо слова Спасителя, який говорить: «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас». Тому в біді, в горі людина найглибше і найбільше, і найчастіше звертається до Бога. Але сьогодні радісна подія, радісна причина нам прийти до Спасителя із своїми зітханнями, своїми хвилюваннями, але з впевненістю, тому що Господь для нас дарує і відкриває вічність. Прийшов Він для того, щоб дати нам життя вічне. І, власне, ця подія, яка сталася 2000 років тому назад, для нас сьогодні є кожнорічно, і сьогодні особливо є подією нашого майбутнього і впевненості в нашому майбутньому. Тому не страшить нас сьогодні сьогодення. Не страшить нас те, що, здається, все закінчилось, все погано. Але коли ти бачиш, що Господь здолав смерть, здолав усі труднощі, пройшов до Голгофи хресною дорогою, це додає нам сили і впевненості, що і ми здолаємо всі труднощі, які трапляються на нашій життєвій дорозі. Підтвердженням цього є життя апостола Павла, який в своєму житті зазнав багато випробувань. І він говорить в своєму посланні, що я найбільше потрудився і найбільше пострадав серед апостолів. Але його слова сказані для учнів, вони звучать так: «Я можу все в укріпляючому мене Господі». Тому свято Різдва Христового – це для нас впевненість в тому, що Спаситель може прийти сьогодні до кожного із нас. А наше серце повинно бути ось цим вертепом, в якому народився сам Ісус Христос. Наше серце сьогодні повинно бути очищеним від всякої скверни. Наше серце сьогодні повинно бути спраглим до божественної благодаті, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тому прагнемо сьогодні прийти і єднатися в молитві з самим Богом. Прийти сьогодні і поєднатися в великій любові один до одного і в любові до Бога. Сьогодні ми бажаємо миру. Сьогодні ми бажаємо не тільки миру, а й перемогу. Перемогу над нашими недругами, перемогу над злом, перемогу над неправдою і перемогою над країною-агресором, яка зазіхає сьогодні не лише територіально, а на наші духовні скарби і на наші духовні цінності. Той, хто з мечем прийде до нас, від меча й загине. Наша сила сьогодні в правді, наша сила сьогодні є в Бозі. І тому я бажаю, щоб і воїни наші, які захищають терени нашої держави на Сході, волиняни, щоб вони сміливо захищали територіальну цілісність і знали, що за різдвяним столом ми обов'язково згадаємо їх за божественною літургією різдвяною. Ми обов'язково їх згадаємо за здоров'я і за збереження їхнього життя, за успіх їхньої ратної праці. Я бажаю, щоб сьогодні кожен із нас став краплиною добріший, став
чистіший, позбувся тих гріховних навичок, які людині не дають можливість прийти тернистий шлях до Царства Небесного. І хай народжений Спаситель, який приходить сьогодні в світ, приходить сьогодні до кожного із нас, благословить нас на щасливе майбутнє, тому що в нашому домі може бути добре і дуже добре. Я закликаю на всіх Боже благословення, і хай милосердний Господь благословить усіх нас великій різдвяній радості. Христос рождається, славімо Його!